Анонім повідомив про замінування двох садочків. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Докладніше. Вчора на електронну пошту Державної служби надзвичайних ситуацій знов надійшло анонімне повідомлення про повторне мінування чотирьох дитячих садочків міста Миколаєва. Йдеться про дошкільні навчальні заклади номер 118 на вулиці Біла, номер 79 на вулиці Казарського, номер 50 на вулиці Космонавтів та 67 на проспекті Миру. Повідомлення про мінування дошкільного навчального закладу номер 118, що на вулиці Біла, надійшло о 12:20. 94 дитини та 34 дорослих евакуювали до загальноосвітньої школи номер 6, говорить завідувачка дитячого садочка номер 118 Ірина Абікулова. На місці була МЧС, служба і поліція разом з ними. І на ними ж приїхала швидка. Станом на 13:38 в школі лишилося 3 дитини. Інших забрали батьки, говорить вихователька-методистка дитячого садочка номер 118 Олена Молчанова. На протязі години ми зателефонували і батьки оперативно забирали дітей додому. Зараз залишилось 3 дітей, але це діти співробітників, і наші матусі вже зателефонували, і батьки зараз приїдуть, татусі, і заберуть дітей. О 13:41 на місце приїхали кінологи та поліція. У дитячому садочку номер 50 про повторне замінування повідомили о 12:08. 26 дітей евакуювали до школи номер 28. Станом на 13:30 дітей батьки забрали. До приїзду кінологів на місці чергують швидка і рятувальники, говорить завідувачка садочка Тетяна Янковська. Швидко оповіщення спрацювали, дітей вивели, зразу евакуювали, в чому вони були. Водичку взяли, списки. У дошкільному навчальному закладі номер 50 числиться 250 дітей. Влітку ходить 115-130 дітей. Вчора до садочка приходило 109 дітей, сьогодні батьки привели 41 дитину. Завідувачка садочка Тетяна Янковська говорить, у зв'язку з мінуванням батьки бояться. Потім батьки забирали, і вже ось на цей момент їх було, коли ми евакуювали, було 26. Кінологи приїхали о 14:48. Прибули кінологи і собачка. Пішли в приміщення. Замінували і дошкільний навчальний заклад номер 67. Цей садочок через аварійний стан закритий із 18 грудня 2018 року. 7 дорослих – це персонал закладу – евакуювали за межі території садка. Станом на 15:14 ще чекали приїзду кінологів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв. Ситуацію з мінуванням дошкільних навчальних закладів коментує начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. Оскільки сьогодні кількість замінувань була меншою, всього 4 заклади дошкільної освіти, то їх дуже швидко перевірили, і заклади дошкільної освіти мали можливість після 2 години знову ж таки працювати в звичному режимі. Вчора управління освіти було близько обіду повідомлено про те, що на електронну лінію Національної поліції Миколаївської області надійшло повідомлення про замінування всіх дошкільних закладів освіти. Оскільки це діти малі, оскільки заміновано було всі дитячі заклади освіти, розуміли, що поліція разом із МНСниками не так швидко все це зможуть нам перевірити. Тому прийнято рішення про те, щоб дзвонили батькам і той, хто міг, щоб забирали дітей додому. Дійсно, поліція в закладах освіти працювала досить таки тривалий час, тому що на вечір після 16 години було повідомлення, що замінувало 6 закладів загальної середньої освіти. Поліція працювала до пізної ночі, працювала також в деяких закладах освіти ще й зранку. Відповідно, всі заклади освіти вранці отримали акти про те, що перебування дітей у закладах освіти є безпечним. Більше новин дивіться о 8:30. Залишайтесь з нами.